використовувати ті інструменти, які в нас є. А які в нас інструменти є? Це наші ініціативи. Було зареєстровано, ініційовано 4 ініціативи за членами делегації. Одну нові ініціативи, дві ініціативи пов'язані з екологією, дві з правами жінок. Ми будемо встановлювати нові контакти, працювати в політичних групах, в політичних комітетах. Ми розуміємо, що не вистачає українського голосу там. Тому продовжувати, доносити свою позицію. Хто не розуміє цієї позиції чи не погоджується, переконувати. Можлива співпраця з Росією в подальшому? Ні на які контакти з Російською Федерацією наша делегація час цього візиту не йшла. Звичайно, коли в комітетах і в політичних групах піднімаються питання зі сторони Російської Федерації, ми відповідаємо. Ну, дозвольте, поміж сесіями сезонними будуть низка засідань комітетів, зокрема у Парижі. Як українська делегація планує свою роботу на цей міжсесійний період? Я думаю, що в нас, коли ми повернемось в Київ, буде дуже багато роботи над нашою стратегією, над нашими фідбеками і рефлексіями щодо цієї сесії, тому що були важкі. Дуже багато було боротьби, і зважаючи на те, що ми всі тут вперше, тобто були попередні консультації, але почали реальну роботу, отримали повноваження, але тут лише в понеділок. Треба аналізувати, розробляти стратегії, як доносити позицію в тих делегаціях, де нас не підтримують. Дуже багато роботи попереду, тому я думаю, що це не тільки питання роботи в комітетах, це також питання нашої діяльності, зустрічі в Києві, які ми будемо проводити делегацію. А цю сесію загалом як оцінюєте? Позитивно для української делегації? Я думаю, що, звичайно, говорити, що тут є якісь величезні перемоги для нас зараз, не можна. Але це позитивний старт для нас, тому що ми розпочали нові контакти, нові ініціативи, нові пропозиції, нові поправки. І все-таки ми домоглись, щоб, наприклад, правка по Криму була врахована. Ми домоглись в інших комітетах, щоб деякі ініціативи наші українські були підтримані. До нас прислухаються. Ми молоді, енергійні, і це насправді наша сила.